Нова дата закладення фортеці. Історики та дослідники Кропивницького презентували містянам збірку, у якій містяться унікальні історичні знахідки про заснування фортеці Святої Єлисавети. Документи були знайдені випадково, їх відшукав Анатолій Пивовар у Київському історичному архіві. Проаналізувавши їх, дослідники вирішили оприлюднити раніше невідомі факти. Збірка під назвою «Фортеця Святої Єлисавети» заснування вийшла тиражем у 500 примірників і по одному отримав кожен присутній на презентації. Віднайти їх можна буде і в бібліотеках міста. У збірці представлено кілька документів. В одному із них є дата закладення фортеці Святої Єлисавети. Саме в ньому вказана точна дата, коли це відбувалося, 12 червня. Потім указується, хто це робив. Найголовніше те, що закладка нашої фортеці починалася з Божої служби, з Божого благословіння.